Кременчужани не байдужі до долі вимушених переселенців із зони бойових дій. Громадська організація «На крилах надії України» ініціювала благодійний проєкт, суть якого – допомога малозабезпеченим родинам нашого міста. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Через те, що на сході України і досі йдуть воєнні дії, чимало малозабезпечених сімей вимушених переселенців перебувають у Кременчуці. Їм допомагають волонтери громадського об'єднання «На крилах надії України». Вони збирають речі для цих людей. Наразі у нашому місті більше 3 тисяч біженців зони бойових дій. Допомагати у такий складний час надзвичайно важливо, вважає Костянтин Куск. Я сам, як говориться, рос без отця. У мене отець погиб во время автокатастрофы. И поэтому моя мама, она воспитывала троих детей, ну, еще троих, двоих моих сестренок сама. И поэтому я понимаю, как никто другой, что такое воспитывать одной женщины, троих детей. Нужно помогать малообеспеченным семьям и семьям, которые нуждаются в этой помощи. Процедура отримання речей дуже проста, зазначив Костянтин. Якщо к нам хтось приносить, ми потім ці речі просматриваємо, заносимо в книгу реєстру, записуємо кількість поштучно. І коли чоловік отримує одежду, то составляємо акт прийому передачі. Від початку проєкту 9 родин вже отримали обновки, а саме одяг, іграшки, книжки, біжутерію та інші речі, які надали кременчужани. Очень просто. Пришли, увидели, понравилось, как бы расписались, ну, все. То есть вы сами выбрали, что? Ну да, выбрали сами, что мне понравилось для своих детей. Я взяла игрушки, резиночки для девочки, для мальчика взяла пистолет, он мечтал сумку, вот. И кофточку и штаны. Я взяла ребенку 2 майки, ну вот на лето как раз сезон. Игрушки взяла, заколки, и так, книжку взяла читать. Нужны такие акции, потому что как бы в основном-то большинство это переезжают и пенсионеры, и с детьми, как бы, а сейчас все дорого. То есть даже то же самое, то есть я сумку взяла ребенку или игрушки, уже я могу там те деньги, которые сэкономила, там продукты купить. Планується, що цей проект буде довготривалим, і тому прохання до всіх небайдужих людей долучитися та допомогти. Довідки за вказаним телефоном. Всі зібрані речі будуть надані лише родинам загиблих захисників України та переселенцям зони АТО.